Шановні майстрині, вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити про залишки пряжі та як та де їх можна використати, в яких саме проєктах. Якщо ви в'яжете декілька місяців або, як я, уже декілька років, звичайно, з часом у нас лишаються різні бунтики, клубочки, різні незавершені ось такі бобінки невеличкого розміру, і нам шкода це все викинути, тому що ми знаємо, що з часом нам це все знадобиться, і ми зможемо додатково ще зв'язати якісь вироби або елементи декору, або ж зібрати декілька різних видів пряжі і об'єднати це в єдиному великому плечовому виробі. Чому ні? Якщо у нас залишаються невеличкі клубочки чи бунтики, ми можемо їх використати при в'язанні різних елементів декору у наших виробах, в нашому одязі, так, чи якісь елементи декору для нашого інтер'єру. Це можуть бути і шапочки, і серветочки, це можуть бути пледики, це можуть бути подушечки, це можуть бути шкарпетки, будь-що, навіть шарфи, снуди і так далі, тобто якісь дрібні речі. Якщо у вас лишаються більш-менш такі моточки, бунтики від 50 грамів і більші, їх можна, в принципі, поєднати між собою за кольоровою гамою, за фактурою і зв'язати повноцінні плечові вироби, які вам ще довгий час будуть служити, радувати вас і будуть прекрасними стильними речами у вашому гардеробі. Поєднувати залишки пряжі можна по-різному. Все залежить від того, що ви бажаєте зв'язати, яку ідею ви плануєте реалізувати саме з різних видів пряжі і для якого сезону ця річ буде у вас служити. Це може бути, наприклад, джемпера, пуловери чи шапочки весна, осінь, це можуть бути якісь літні вироби, це можуть бути зимові светри, кардигани, шарфи, шапки і так далі, чи шкарпетки і так далі, чи елементи декору для вашого інтер'єру. А визначившись з ідеєю, яку ви бажаєте реалізувати, починаєте підбирати пряжу за складом, необхідно саме для цього творчого процесу. Тому що якщо це будуть, наприклад, светр чи кардиган для зими чи для осені, звичайно ж краще обирати мериноси, вовну, кашемір, мохер, ангора і так далі. Якщо це будуть якісь літні маєчки, сукні чи джемпер, звичайно ж краще обирати бавовну, льон, віскозу або змішані пряжі з цим самим складом. І якщо це, наприклад, для демисезонних джемперів та пуловерів, це можуть бути різні теж змішані види пряжі, навіть поєднання напівмериносів, напіввовни, бавовни, фантазійна пряжа і так далі. Чому б ні? Це все абсолютно ідеально підійде. Ось для прикладу на столі зараз лежать теж різні види пряжі, як за фактурою, як за кольором, так і за складом. Саме з цієї пряжі я зараз в'яжу доньці гачком. Це буде джемпер, такий собі смугастик, дуже яскравий, дуже таких ніжних дівочих кольорах. І тут пряжа у мене абсолютно різна і за складом, і за метражем. Наприклад, ось білих два відтінки, це в мене напіввовна, це в мене меринос. Щоб трішечки зробити товщою напіввовну, я додаю тонесеньку ниточку мериноса 1500 метрів на 100 грамів. Про метраж я напишу трішечки пізніше, до речі, в описі буде уся ця пряжа, я про неї розповім більш детально і опишу метраж усіх цих видів пряжі. Далі, для декору в мене буде ось такі паєтки, королівські паєтки на бавовняній основі. І ось така пряжа, травичка. Це із старих залишків пряжі, це в мене пряжі вже, напевно, більше 10 років. Ярнард джунглі. Зараз є подібна пряжа, і, по-моєму, в Алізе, і в Ярнард, але, по-моєму, вона трішечки по-інакшому зараз називається. Але, в принципі, аналоги можна ось такої пряжі знайти. Далі, ось це в мене напівбавовна. 3 кольори, ось такий меланжик, рожева, біла та блакитна. І рожева це в мене йде теж напіввовна. Тому це буде такий собі весняний светрик, ажурний, або для прохолодного літа. Що в мене виходить, зараз я вам покажу.
зараз тільки погляньте на ось це чудове, яскраве, суперніжне полотно. Поєднання різних фактур, різних кольорів пряжі у найпростішому полотні. Це звичайне полотно, яке в'яжеться гачком, звичайними стовпчиками з одним накидом, з двома накидами і стовпчиками без накидів. Зараз покажу вам ближче. Цю частинку я чіпати не буду. В мене вже зв'язано дві деталі, тобто частинка переду та спинки. І ось вам покажу другу частинку. Вона точнісінько така сама. І хочу вам показати ближче ось цю фактуру. Основну частину джемперу в'яжу з двох деталей. Це перед та спинка, які виконую знизу до гори. І розпочинаю в'язати ці деталі з рожевої напіввовни. Набираю спочатку необхідну кількість повітряних петель, так, в'яжемо ланцюжок необхідної ширини і далі починаю в'язати. Перший рядочок по лицевій стороні – це звичайні стовпчики з одним накидом. І в зворотньому напрямку з виворітної сторони я пров'язую ще один рядочок стовпчиками з одним накидом, виворітними рельєфними. Все, і на цьому етапі відрізаю хвостик ниточки, так, чи робочу ниточку. Далі переходжу на білу нитку, виконую стовпчики з двома накидами, між ними йде одна повітряна петля і ось така філейна сіточка в мене виходить. Далі фантазійну пряжу по типу травичка і королівські паєтки я в'яжу ці рядки стовпчиками без накиду і з виворітної сторони. По-перше, так краще лягає і сам ворс ось цей фантазійної пряжі, і, звичайно ж, ось ці паєтки. Якщо все ж таки пров'язувати стовпчики без накиду з виворітної сторони під повітряні петлі та вершинки стовпчики попереднього рядочку, то вони дуже класно, ось, гарно розміщуються самі ось паєточки, так, і ворс з лицевої сторони. І їх не потрібно буде потім перетягувати. Вони самі по собі ось так гарненько, щільненько лягають, і майже їх, майже немає з виворітної сторони, хоча я їх не перетягувала. Вони самі по собі в процесі в'язання гачком, вони ось тут всі розміщуються, так, ось тут всі знаходяться. І далі вже хаотично розміщую різні стовпчики, різні рядочки, різні кольорові смужечки тим чи іншим видом стовпчики. Так? Чи з одним накидом, чи з двома накидами, чи з двома накидами та повітряною петлею поступово хаотично в'яжу різні смужечки. Ось так виглядає полотно наразі. По усій довжині основної частини виробу в мене вийшло 3 смужки з фантазійної пряжі травичка. Ось так вони виглядають. Небагато, але в той же час це додає і об'єму нашому виробу, і якоїсь повітряності, такої легкої повітряного об'єму. І між цими смужками, відповідно, у мене ще є 3 рядочки з королівської паєтки. Дуже делікатний, легесенький блиск на полотні. Не циганське золото, але все одно такий делікатний, ніжний, приємний блиск присутній. І мені здається, що ось це мерехтіння буде досить ніжно виглядати і в сонячних променях. Тому що зараз похмуро відносно цього блиску не передається, хоча навіть зараз є, коли так гратися полотном, то навіть зараз помітний цей делікатний блиск на полотні. Ось така краса. І давайте знову ж повернемося до пряжі. Як я вже сказала, пряжа у мене досить різна і за складом, і метраж, і кольорова гама. Метраж приблизний від 400 до 700 метрів на 100 грамів. Це якщо, наприклад, бавовна, напівбавовна, тут в мене 400 метрів на 100 грамів, рожева напіввовна, тут в мене 700 метрів на 100 грамів, але вона достатньо об'ємна. І ось тут на полотні, навіть якщо ці смужечки рожевого кольору трішечки тендітніші, так, трішечки тонші, ніж полотно, наприклад, з білої вовни та мериносу, нічого страшного не бачу. Знову ж таки, стовпчики чи смужки зі стовпчиків з меланжевої бавовни, вони трішечки тугіші, і тому я їх в основному намагалася в'язати стовпчик з 2 накидами і між ними повітряна петля. Тому що бавовна, вона є щільнішою сама по собі, не така м'якенька. Далі, меринос і напіввовна білого кольору теж вона в межах десь 550-600 метрів на 100 грамів. Далі королівська паєтка, всі пам'ятаємо, десь в межах 300-320, здається, 450 метрів на 100 грамів. І фантазійна травичка тут
50 грамів. Так, 50 грамів 60 метрів. Якщо на 100 грамів, це 120 метрів. Але вона не є товстою. Зараз вам покажу, вона досить тонесенька. Але за рахунок ось цього об'єму, ось цих ворсинок, напевно, ось такий метраж. Тому вона тут ідеально підходить по товщині. Звичайно ж, перед тим, як починати в'язати, треба зробити хоча б невеличкий зразочок, щоб подивитися, наскільки підходить пряжа, окрім того, що по кольоровій гамі, звичайно ж, по товщині, по своїй щільності, тобто за своїм метражем. Так? І незважаючи на те, що в мене пряжа уся абсолютно різна за метражем, я використовую гачок номер 2. Він ідеально підходить для ось цього полотна. Я спробувала зв'язати зразочок, бачу, що щільність полотна мене влаштовує, не хочу ні більше, ні менше, все. І в'яжу ось в такому форматі. Так, далі. Вже я виконала і частинку переда і спинки, сформувала горловину, хочу з'єднувати дві деталі між собою, плечові шви. На деталі спинки я вже закінчила, частинку деталі спинки закінчила з смужкою рожева напіввовна. І ось тут плечі для частинки переду, до речі, тут рівно у мене йде полотно, без горловини. А частинка переду в мене з невеличким поглибленим вирізом горловини. І плечі хочу приєднати відповідно до спинки, так? З'єднати дві деталі перед та спинку. Теж буде в мене рожева напіввовна, з виворотної сторони буду підхоплювати стовпчики деталі спинки і буду таким чином з'єднувати дві деталі. І знову ж в мене буде ось такий, так, зараз покажу, ось такий момент на плечах, так? Тобто з'єднано два рядочки стовпчиків з одним накидом за рахунок рельєфних стовпчиків. Ось так. Все, і коли вже в мене будуть з'єднані плечі, буду з'єднувати бокові шви, залишати отвори для майбутніх рукавів і буду продовжити в'язати рукава. Рукава можна в'язати як від пройми, так і окремо вив'язувати кожен рукав, а потім приєднати до основної частини джемпера. Ось такий яскравий творчий процес зараз у мене в роботі. Тому, дорогі мої майстрині, діставайте свої залишки пряжі. Підбирайте її за кольоровою гамою, яка вам до вподоби, за складом пряжі. І приєднуйтесь до мене. До речі, ось такі смугастики можна в'язати не лише гачком. Можна поєднувати смужки різної товщини, можна використовувати інші фактурні якісь візерунки. Якщо ж, наприклад, в'язати смужки чи смугастики, джемпера, пуловери, чи навіть кардигани спицями. Це може бути і звичайна лицьова гладь, так, смужки різної ширини, товщини. Це можуть бути навіть мережки, виконані спицями, так, на лицьовій стороні, чи на лицьовій гладі, або на виворотній гладі. Чому ні? Тому фантазувати тут можна безмежно. Включайте свою творчість, включайте свою фантазію і приєднуйтесь до мене. На ось цей виріб, так, на ось цей джемпер, який в'яжу я, обов'язково зроблю допис у мене на сайті Knit Hub в'язання від Світлани Заєць. Посилання, як завжди, я залишу під даним відео. Тому переходьте, якщо вам сподобалася саме така кольорова гама, якщо вам сподобався саме ось цей процес, приєднуйтесь до мене. Якщо цей процес вас надихнув на щось своє, досить цікаве і неординарне, звичайно ж, діліться фотографіями. Діліться своїми процесами в'язання та фотографіями готових виробів у мене в інстаграмі в профілі. Мені дуже буде цікаво подивитися, що у вас виходить і які цікаві вироби у вас вийдуть з тих чи інших залишків пряжі. Тому процес триває, обов'язково вам буду показувати продовження, що в мене відбувається, як це все поєднується в єдиний джемпер, єдиний вже готовий виріб. Ви обов'язково це все побачите трішечки пізніше, трішечки згодом на моєму каналі. Тому приєднуйтесь, будемо в'язати разом. До нових зустрічей, па-па!